Продолжаются притеснения мусульман. Вчера в Исламском культурном центре состоялся обыск. Около 20 представителей российских силовых структур без объяснений причин заблокировали вход в мечеть. Обыск проводился до вечера. Верующих не пускали на молитву. В результате нашли 2 религиозные книги салафитского течения ислама, которые запрещены на территории России. Как заявили правоохранители, против Исламского культурного центра будет возбуждено уголовное дело. Представители культурного центра свою причастность не признают. Говорят, что издание подбросили. Из-за требования силовиков выключить камеры наблюдения доказать, что литературу подбросили, невозможно. Були вилучені ті книжки, які хтось підкинув до двору Ісламського культурного центру. Саме їх вилучили і їх будуть пред'являти на суді як доказ протиправних дій до громади і організацій, що розташовані і проводять свою діяльність за цією адресою. Це вже 3-й випадок. У 2 попередніх випадках так само приходили представники силових органів, підкидували літературу, а потім раптово її знаходили. Хоча імами по декілька разів на день ретельно перевіряють усе, кожне приміщення, кожен куточок, і вони запевняють, що цих книжок не було. Тому що вони добре ознайомлені зі списком забороненої у Росії літератури. І щоб не було ніяких протиправних дій, так званих протиправних дій, з боку окупаційної влади, нічого протиправного там не могло.